Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про книжки, які змінюють світ і всіх нас. Одна із них – повість французького письменника Еріка Еммануеля Шмідта «Оскар і рожева пані». Еріка Еммануеля Шмідта називають сучасним Сент-Екзюпері за простоту і зворушливість творів. Як і автор казки «Маленький принц», Шмідт звертається до читачів різного віку, запрошуючи до розмови про життя і смерть, людяність і любов. Твір «Оскар і рожева пані» облетів увесь світ і став справжнім бестселером 21 століття. Ерік Еммануель Шмідт народився 28 березня 1960 року. Свій перший роман він написав в 11 років, коли не знайшов продовження улюбленої книжки про пригоди відомого у Франції шляхетного розбійника Арсена Люпена. Шмідт навчався на філософському факультеті одного із найкращих навчальних закладів Франції і світу – університету «Еколь Нормаль», серед випускників якого 12 лауреатів Нобелівської премії. Після навчання викладав філософію, але література перемогла науку. Мистецький світ Франції одразу прийняв у своє коло нового талановитого письменника, творця неочікуваних сюжетних поворотів і мудрих героїв. Найбільше визнання здобула збірка «Цикл незримого», героями якої автор зробив маленьких хлопчиків. Це «Оскар» із повісті «Оскар і рожева пані» 2001 року, «Момо» із повісті «Пан Ібрагім і квіти Корану» теж 2001 і «Жозеф» із повісті «Дитя Ноя» 2004 року. Ці діти опинилися сам на сам із дорослими проблемами і мужньо переживають їх. В особі Еріка Еммануеля Шмідта світова література отримала нового мудрого наставника і порадника. Коли одне французьке видання провело опитування серед читачів із проханням назвати книжки, що змінили їхнє життя, то поряд із Біблією і маленьким принцем Сент-Екзюпері найчастіше згадували книжку «Оскар і рожева пані». Головний герой книжки Шмідта «Оскар і рожева пані» – це хлопчик, який хворіє на невиліковну хворобу. Навіть дорослі, які поруч із ним, не мають сили боротися. А він знаходить у собі внутрішні можливості прожити ще 12 днів. І за ці 12 днів йому відкривається нове бачення. З допомогою фантазії він проживає кожний день начебто 10 років. Отже, за 12 днів – 120 років. І щодня Оскар відкриває для себе світ, нові почуття та істини. А ще він здійснив за цей час особливу духовну подорож – пройшов шлях від недовіри і відчаю до розуміння таємниці світобудови, до справжньої віри в серці. Ми всі можемо повчитися в Оскара силі духу, вмінню бачити різнобарв'я світу, а ще гумору і безмежної уяви. У творі Шмідта Оскар пише листи до Бога. Він не просить у Бога реальних речей, бо Бог – це не Дід Мороз. Кожен лист – це одне духовне бажання – прихильності, мужності, терпіння, співчуття. Власне, повість «Оскар і рожева пані» Еріка Еммануеля Шмідта написана у формі листів цього маленького хлопчика до Бога. Їх усього 14. І в кожному листі відкриваються такі речі, які є важливими не тільки для Оскара, але й для дорослих. В одному з листів Оскар пише про батьків і лікарів. Їх усіх Оскар називає боягузами, адже ніхто із них не каже правду. Він знає, що операція пройшла невдало, що лікування йде погано. Перелік батьків і відмова від побачення ранять його у саме серце. Лише рожева пані говорить із ним на рівних, без страху і брехні, без зайвих слів і порожніх надій. І саме за це отримує щиру відданість. Симпатія до дівчинки Пегі зробила з Оскара поета. Він поетично описав її блакитну шкіру, порівняв її із білосніжкою в очікуванні принца і з танцем сніжинок із балету «Лоскунчик». Рожева пані додала Оскарові рішучості. Вона змусила його діяти і не відступати. І Оскар був нагороджений прихильністю білосніжки, яка завжди мовчала. За один день він пережив закоханість, ревнощі, підступність, освідчення і величезне щастя. Письменника нерідко звинувачували у занадто дорослому баченні хлопчика-героя.
Шмідт відповідав на це так: «Ми не можемо змінити хвороби і смерть. Але коли ти не в змозі щось змінити у житті, ти можеш змінити своє бачення, своє ставлення до цього». У випадку Оскара, хлопчика, хворого на невиліковну хворобу, наука і медицина безсилі. Але любов і сила фантазії допомагають йому жити. Ми не можемо змінити тяжкі моменти, проте можемо з них чогось навчитися. Подорож у часі, яку запропонувала хлопчикові рожева пані, зробила справжнє диво. Оскар повірив у гру, він став дорослим. У своїй уяві він справді прожив багато років і почав мудро дивитися на світ, цінуючи добро, вірність, ніжність, відвертість і любов. Хлопчик Оскар мав велике серце. Він любив не красиві і нові речі, а перевірені часом почуття. У нього вистачало кохання, вірності, стійкості для підтримки всіх, хто був поруч. Він міг запропонувати людям тільки одне величезне почуття, яке мав – любов. Коли Оскара не стало, світ ніби зупинився. Але у світі залишилася любов, яку подарував хлопчик і дорослим, і дітям. Твір «Оскар і рожева пані» робить усіх нас сміливішими і добрішими, допомагає втамувати страх перед невідворотністю і по-людськи гідно зустріти випробування долі. А таке вміння завжди потрібне, адже у світі є речі, які важко пояснити, зрозуміти – це хвороби, страждання, смерть. Французький письменник Ерік Еммануель Шмідт відверто каже читачам: «Я пишу про смерть, щоб нагадати вам про те, як чудово жити. Життя – це прекрасний дарунок. Пам'ятаємо про це і бережімо одне одного». Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.